маючи в повітряному просторі мобільний зв'язок, радіо, телебачення, оце ми все вимірюємо і отримуємо реальну можливість за рахунок відображення мобільного зв'язку, відображення всіх радіохвиль отримувати точну координату. Це найбільш перспективно, це пасивна, тобто ми використовуємо вже збудовану інфраструктуру. У мене питання виникає, я постійно наголошую, давайте спілкуватися з операторами мобільного зв'язку. Чому? Тому що у них є частково вже потрібна нам архітектура. І, до речі, от там вкотре буду наголошувати, давайте пригадаємо, там починали розмову щодо того, щоб виключати мобільний зв'язок на час тривог. А давайте попросимо мобільних операторів надати нам аналітику по трафіку в час повітряних тривог. Тому що шахеди ж використовують наш мобільний зв'язок. А давайте спробуємо проаналізувати, хоча б принаймні під час масованих атак.